Село Шевченкове, що на межі Миколаївської та Херсонської областей, під постійними обстрілами російських військ. Чоловіки села, які залишилися, організували добровольчий батальйон. Вони гасять пожежі, ремонтують водопроводи, підключають світло та розвозять гуманітарну допомогу. О, вже відбили. Відбили, хорошо. В селі Шевченкове внаслідок обстрілів постійно виникають пожежі. Горять будинки, поля та склади. Віталій з командою працює в усіх селах громади. Ми знімаємося, підтримуємо наше та село, хоч трошки. Коли та прильоти сильні, то буває по два, по три пожара в день. На цій та машині ми вже виїхали 10 разів на пожари. Помагаємо, на заводу Тайнагра тушимо, виїжджаємо в село Шевченкове, Луч, Южний. Два дні тихо, два дні та бомблять. Чоловік розповідає, організували з друзями добровольчий батальйон, аби допомогти тим, хто залишився, та рятувати села. Після та прильоту, після та бомбежок, та встановлюємо газ, світ, воду. Коли є пожари, то тушимо їх. Нас на добровольців 5 чоловік. Пожарну та машину взяли в поселку Луч. Вона там та стояла та під завалами, хлопці допомогли та розібрали та її, вона там так і залишилася. Ми трошки її та встановили, що дали та волонтери форму, так і їздимо. Топливо та теж надають та волонтери. Коли сильні та прильоти, коли набомблять, то вони дзвонять, кажуть, ми не можемо та доїхати, там іще по якоїсь ситуації. Ми сідаємо та на свої та машини та забираємо з міста та з Миколаєва. Так само людей та возимо та на своїх та машинах. Нової допомоги село Шевченкове. Хлопці працюють, перегружають. Через обстріли чоловікам доводиться постійно ремонтувати водопроводи. Олександр згадує, як під час роботи почався обстріл. Чим прорвало водопровод у нас в селі, і з хлопцями поїхали відремонтувати. Копали яму екскаватором, знайшли трубу, де прорвало. Полізли ділити. Я там поліз вниз ділити, ставити заглушку. Почало прилітати. По одному дому прилітало, по другому повалило, там криші поламало. Вроді би прекратилося, я сидів це время в ямі. Внаслідок обстрілів вщент згоріло приміщення, в якому зберігалась гуманітарна допомога. Олександр Мітін розповідає, пожежа розпочалась вночі. Нам сюди привозили речі. І час ночі подзвонив мені Віталя, і сказав, що був приходу, треба бігти тушити. Прибіжали, вже, не було що спасати. Все вже повністю згоріло, тільки стояли, ждали, щоб далі розпространення вогню не було. Селище обстрілюють з артилерії, яку ворог розміщує в Херсонській області. Внаслідок вибухів пошкоджена будівля школи. В приміщенні повилітали усі вікна та двері. Значних руйнувань зазнав кабінет директора. Повністю зруйноване приміщення місцевого магазину. Власник Олександр розповідає, відновлювати вже нічого. Це було таке привітання з 9 травня. Це 9 травня, рано вранці, о 6-й, по-моєму, годині, десь був танковий обстріл, танки, урагани. Була частина пошкоджена даху трохи раніше, а основна оця частина пошкоджень була 9 травня. Бо ми приїжджали, хотіли трохи підремонтувати, то і все. А 9 травня вже нам показали, що ремонтувати поки нічого. Приміщення зруйноване, нічого. Буде перемога, все відновимо. Будинок чоловіка також зазнав руйнувань. Якраз такий район у нас, я живу на краю села, то
теж постраждав одним з перших, то хоч дах поки що є на будинку, а так то в двір і коло двору прилітало вже близько 5 раз, то вже там дуже багато пошкоджень, нема вікон, нема дверей, паркан пошкоджений, сараї пошкоджені, ну таке. Ситуація важка, скажімо так. Он якраз зараз зйомка проходить на фоні вибухів. Тобто бувають обстріли, буває тихо, але частіше все-таки десь обстріли. Часто в село прилітає, часто десь по околиці. Тобто поки що небезпека не спала, людей в селі небагато, люди бояться. Зараз поїдемо йому. Ви сказали нам, що воно движеться чи не движеться? Все буде хорошо, ви ж бачите, вже второй день тишина. Оце й пугає. Все нормально буде. Так. В селі залишилось близько 500 людей. Світлана одна із тих, хто не хоче покидати домівку. Чекає на перемогу. Сьогодні затіш'є. То стріляють. Тільки хто куди, ми вже навіть не поймемо. Та й немає. Майже немає. Ну так, як на війні живемо. Тишини і миру. Миру, щоб всі верталися. Вже так хочеться жити. Представників місцевої влади в селі не залишилося, тому чоловіки організовуються самостійно. Допомагають поліцейський та священик. Для того, аби продовжувати роботу, говорять, потрібне пальне. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.